Господи, помилуй. Райський сад садив, 3 рази болив. Алілуя. 3 рази болив, райський сад зацвів. Господи, помилуй. Жорстокі діти зірвали квіти. Алілуя. Квіти зірвали, марно зів'яли. Господи, помилуй. Спаситель сказав, не журітеся. Алілуя. В полі тернина біло зацвіла. Господи, помилуй. І зірвете, вінок сплетете. Алілуя. Мене вберете, на хрест розп'яте. Господи, моє серденько коп'єм проб'єте. Алілуя. Із мого ребра потече кров вода. Господи, помилуй. Я тою кров'ю весь народ скуплю. Алілуя. Весь народ скуплю, собою візьму. Господи, помилуй. Класс, спасибо. Браво. Спасибо. Вам здоров'я. Спасибо. Все тоді. Спасибо Господи, все. Дякую. До побачення. Ну, буде розсилка через Давіда-тур і буде семінар. Коли побачите ім'я Олеся Черевна, будете знати, що це я. Добре. Це Олеся Черевна, так. Ми будемо висилати інформацію, скоро будуть події, Будуть концерти. будуть концерти, і ми будемо вас запрошувати на концерти, на події, на Дуже семінари. приємно. Олеся Черевна. Дуже приємно. Все, спасибо Так, Господи. дякую. А, кому? Да, еще вот, если кому-то интересно видео, как